Три літніх місяці майже позаду. З 1 вересня для школярів розпочнеться новий навчальний рік, початок якого в Україні асоціюється із традиційною урочистою лінійкою. Учні ошатно вбрані, за спиною рюкзак, у руках величезний букет для вчительки. Відчувається атмосфера свята. Проте в переважній більшості не для самих школярів. Вони відверто нудьгують та не знають, чим себе зайняти. Все про лінійку в одному фото. Так у Фейсбуці свято першого дзвоника прокоментував Віктор Шпаченко. Останні кілька років напередодні 1 вересня у соціальних мережах батьки активно обговорюють доцільність проведення у навчальних закладах радянських урочистих лінійок. Все більше українців вважають таку традицію пережитком минулого. У мене ко всім вопрос: зачем лінійки на 1 сентября? Ну хто, який вкладає смисл в це мероприятие? Моє мнение – це все пережитки СССР. Разрешаю ребенку на линейке не ходить, он и рад. Каждый раз кто-то из детей теряет сознание, учителя истерят. Ходили в младших классах несколько раз, попахивает совком. Не можуть педагоги-організатори влаштовувати свято, то нехай це зроблять куратори окремо для свого класу. У жодній європейській країні немає ніяких лінійок. Херсонці ідею взагалі відмінити святкові лінійки не підтримують. Проте формат свята неодмінно потрібно змінити, переконані городяни. Если уж делать линейки, то не по два часа, так, чтобы дети не стояли на солнце. Ну так, будем говорить чисто символически. Не знаю, какой формат, но это же 1 сентября, и это изюминка 1 сентября, нельзя отменять линейки. Сколько мы ходили в школу, торжественные линейки как-то обязательно должны быть везде. Это как бы праздник деток. 1 сентября, у нас же не только 1 сентября идем в школу, а и День знаний, поэтому да, нужно, линейки должны бути обов'язково торжественні, без них ніяк. Батьки зазначають, першовереснева святкова атмосфера важлива насамперед для учнів молодших класів і особливо для першачків. Вони мають відчувати себе героями свята, а не просто бути глядачами та слухачами тривалих урочистих промов. Формат має змінятися в зв'язку з тим, що змінюється і сам смисл освіти. І я так думаю, що, мабуть, скоріше всього, немножко потрібно поміняти саме насиченість самої лінійки. Меньше каких-то, наверное, очень долгих речей, побольше каких-то, может быть, веселых детских выступлений. У зв'язку з цим наразі в інтернеті стрімко набирає популярності ще одна батьківська ініціатива. Вони закликають депутатів та чиновників усіх рівнів не розглядати святкові лінійки як платформу для власного піару та не псувати урочистості непотрібними дітям виступами. Популізм на лінійках 1 сентября должен уходить, это пережитки прошлого, это неинтересно ни школьникам, ни их родителям, долгие речи чиновников и депутатов. Естественно, нужно приходить к тому варианту, когда мы их сокращаем и ищем какие-то другие решения. В большинстве своем все родители, с которыми общаемся, они против того, чтобы линейки были такими длинными. Это не нравится никому. Батьківську ініціативу підтримує і заслужений вчитель України Катерина Самойлик. За її словами, краще б чиновники приїжджали у школи не 1 вересня, а в будь-який інший день і лише у ті школи, де потрібна матеріальна допомога. Я за те, щоб це було свято, свято знань, без помпесності, без всіляких там начальств. Я вважаю, що в школу можна, наприклад, запросити знану людину, яка закінчила цю школу, випускника, але школа не повинна стати плацдармом для піар-акцій. Ось бачимо, що осінь наступає, може бути політичні якісь моменти. І починаємось подивитись, скільки буде і подарунків. Підкреслюю, подарунки треба школі робити кожним днем свого життя. Як зробити так, щоб лінійка на 1 вересня в учбовому закладі не була мукою, а дійсно радісною подією? Самий простий варіант – це сократить до мінімуму лінійку і потім провести якісь інформаційні блоки, ну, як це і було в школах, в класах по окремості. Самий складний варіант – це пойти по демократичному путі і пообщатися з батьками і зі школьниками, і поінтересуватися у них о том, яким би вони хотіли бачити 1 сентября. Звісно, серед всіх цих мнений буде достатньо раціональний і інтересний, і в кожній окремо взятій школі 1 сентября буде по-своєму унікальним. Серед найпоширеніших пропозицій підглядається
оглянутих у мережі інтернет, замінити формат звичайної лінійки різноманітними флешмобами, що дозволить зробити свято яскравим та динамічним. Такий день школярам безсумнівно запам'ятається на все життя. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».